Мене запитували про Хмельницького, про Шухевича, про Бандеру. Ну, я не все відповіла. Бабуся Вікторії була полячкою. Жінка сподівається отримати документи на проживання у Польщі, тож обличчя не показує. Віднедавна ті українці, хто не засуджує діяльність Бандери, про дозвіл на постійне проживання можуть навіть не мріяти. Не допомагає і польське коріння. Українцям стали частіше відмовляти в оформленні карти побуту. Задавання таких питань ставить цих людей у незручне положення. По-друге, це вимагає від них якоїсь відповіді, яка би пасувала конкретному ужендові, який проводить цю справу. Де-факто людина, яка говорить, що вона вважає інакше, ніж це мало би пасувати працівникам польського управління, вона ставить хрест на тому, щоб отримати свій сталий побут у Польщі. А ще, пропагуючи діяльність ОУН УПА, можна 3 роки споглядати небо в клітинку. В Сенаті є одним з чільних діячів, який власне проштовхує такого роду історичну політику. Сенатор пан Ян Жарін, це людина, яка популярна в Польщі, а в Україні відома власне своїми абсолютно антиукраїнськими заявами про те, що українці історичні дикуни. В Польщі понад 1 мільйон українських заробітчан, які, на думку польських політиків, можуть бути небезпечними носіями небезпечної бандерівської ідеології. Те, що українцям відмовляють у посвідці на постійне місце проживання через інакомислення – це інструмент політичного тиску. Щоправда, в українському міністерстві закордонних справ зізнаються. Про проблему знають, але офіційної позиції поки що не озвучують. Я не можу вам зараз нічого сказати з цього питання. Не коментуємо це питання наразі. На думку української сторони, закон порушує права українців у Польщі. У свою чергу, поляки наполягають, аби Україна дозволила відновити ексгумацію польських могил. Заборону наклали у відповідь на руйнування українських пам'яток у Польщі. Ірина Корш, новини, телеканал «Віта». Дякую, пані.